29 серпня, в День пам'яті захисників України, у Славутичі на Центральній площі відкрили алею пам'яті, на якій розмістили 48 фото загиблих героїв російсько-української війни, чиє життя було пов'язане із Славутичем. Ми маємо бути гідними наших героїв. Ми маємо відбудувати нову Україну, яка буде достойна, гідна всіх і кожного, хто загинув. І сьогодні маємо подякувати кожному, хто на цих портретах сьогодні тут з нами на Центральній площі. Бо сьогодні вони все-таки не вмирають, вони з нами. Вони дивляться на нас, так само чекають довгоочікуваної перемоги, щоб ані книга пам'яті, ані наша алея не розростались. Наталія Казденко, мама воїна, який захищає Україну, подарувала родинам героїв оберіги. Детальний репортаж дивиться у середу на нашому каналі.